waiting for the right time. Дорогу гурт, це наша мрія. Будуючи цю вежу, ми також втілюємо свою мрію. Як хорошо, що вас багато. Эти старички прошли, говорят. Видите, вот это рабил. Ничего так. Вы проходите дальше. Эй! Можно? Когда запрет? Це якийсь отакий струс мозку, що хочеться цих емоцій ще і ще. Іграємо, як останній раз. Це для того, щоб прорватися далі. По крабу. По крабу. І по второму. Всі за вас, навіть оператори. Це щось неймовірне. Все буде круто. Ціла вежа! Зараз замажемо себе на нормально. Не переживайте. А как кто из вас кто? Игорь, Андрей, Нино и Сергей Васильевич. Жюри Дима Калиденко, да? Мы меняем члена жюри. Передайте привет маме. Три часа ночи. Едем с примерки наших костюмов домой. Вот Беловежа. Спит уже там. Сегодня надо вставать в 6 утра. Все будет хорошо. Це життя рок-н-ролу. Не там регіструвати, не там! Ми рокери, ми знаємо тільки 4 акорди, наверное. Ми джаз не граємо. І це деналі. Соло язиком. Дякую.